Для чего они устанавливаются? Чтобы механические автомобилисты не занимали чужое место, место на тротуаре пешеходов, чтобы они не нарушали правила дорожного движения и, соответственно, не привлекали к опасности всех участников движения. Стосується в місцях, де здійснюється виїзд прилеглої території, має жовтий колір і, власне, її мета – позначити для водіїв ці місця як особливо небезпечні. Там є обмежена оглядовість, тому треба звертати увагу, щоб не здійснювати там зупинку, не паркувати свій транспортний засіб, бо це може призвести, власне, або до аварійної ситуації, або навіть до дорожньо-транспортної пригоди. Жми колокольчик и подписывайся на канал «Днепр Оперативный». Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм Днепра Оперативного новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.